Поступив ось, коротше, на ремонт такий персонаж без признаків життя. Так, я вже його ж включав, звісно, без блока питання. Це від одного із моїх синтезаторів блок питання. Коротше, мертвий. Давно на ньому ніхто не грав, запелючений. Це я на пальця плюнув. Як оцю турицю позмивати, так ще як новий. Тут теж зараз покажу підключення, може, щоб кому на будуще. Коротше, блок питання то може напряженню соответствовать, ну, є, що на центральну жилу подається плюс, а на корпус мінус, а є, що наоборот. І там і блок питання поламався в хазяїна цього синтезатора. Возможно, вперли сюди щось, що попало. В общем, будемо надіятися, що там щось по защиті вилетіло, або нахитнулася ця кнопка. Ну, обично синтезатори, вони такі вічні, такого не може бути, щоб щось таке там уже особе случилось. В общем, вскриття покаже. До встречі в слідуючому дублі. Ви подивіться, як зроблено по-дебільному. Що то обично знімаєш верхню кришку і відчіпляєш тільки батарейний відсек, а тут оці прорезиновані контакти зверху, клавіатура знизу, тут взагалі ніхера немає. Коротше, діод он там стоїть, ну то по батарейках. Чи як це таке? Це все таке тут мінімальне, чи що? У мене у тій старій PSR 78 і то натаскано. Ну, сучасні технології. Одна мікросхема, я так поняв, і вже й синтезатор. Що тут за динаміки? Та це такі вони тут по мощності, може. Кожний. Та не знаю, коротше. Нічого навіть ніде не написано. Китай першого випуска. Ви ось подивіться, як оця плата стоїть, вона дугою вигнута. Це ж навіть не хватило тями управити оцей конденсатор. Ось. Коротше, ви поняли. Ось він, щоб пронирнуло через оцей корпус динаміка, щоб вона стала рівненько. Отак, і там вон кренка ще якась. Ой, бля. Все, коротше, на скору руку. Це ось кнопка питання. І дивлюся, вже тут хтось у ньому копошився. А казали, що ніхто. Видно, що похабна аж ніяк не заводська пайка. На зеленому наляпано, а це ось він просто присратий. Коротше, не люблю я ковирятися у тому, що вже ковиряно. Всігда казав, дайте мені поламане, ну не курочене. Кстати, про цю викривлену плату, що я то показував. Коротше, я в цьому китайців не буду обвиняти, а це прежній кривожопий мастер, так, коротше, її установив. Раз тут уже видно сліди пайки. Так що, ну це я так, к слову, може далі не зремонтую, але все одно відео викину. Дивіться, торкаюся на масу, питання до кнопки підходить, зніме тестер, циферблат. Після кнопки теж виходить. Іду ось по цьому проводку на плату,
вже не підходить. Ви поняли? Коротше, оцей проводок, що то з ним є. Щас, секунду. Так, в общем, не знайшов я під рукою перемички, ось взяв із тюбика олово. Коротше, буду зараз спробувати. Беру ось від виходу кнопки і до входу в плату. Ну, репить синтезатор, якщо ви чуєте. Тобто, по ідеї, виходить, що він включився. Ну, отут на оцей екранчик наведу. І скажеш мені, що засвітиться. Це таке вже ляньке йти по проводки, так я вже як-небудь. Засвітився? Угу. Є? Чорний. Ну щось там... Полоски якісь, да, нота, все. Ага, ну все тоді. Це світився. Зараз я тоді акуратніше соберу і зніму детальніше. Ну це такий ремонт по сільському. Оливо в тюбик назад, як той казав, ще пригодиться. Ви бачите? Чудо перемичка, що робить. Йо-моє. Так, шановні, запаяв я ось оцей проводочок. Включаємо і граємо. Ото таке. Зараз соберемо. Ну, коротше, не знаю. Грати я не буду, давно за ним не сидів, щоб не позоритися. Не буду я одною рукою знімати, ну ось вроді нормальний провід, усе. Ну ви не представляєте. Він між собою дзвониться, як його то розтягувати, згинати, натягувати ривками. Так що і таке, коротше, буває. Буває, що й мухи ползають. Так ти подиви, яка примітивщина, ще воно і грає. Ну я взагалі не представляю, на що тут, на чому тут грати. Ота капелька все діло робить. Тому що це просто плата комутації, де кнопки. Це просто дисплей, плата, я так поняв. На ній не може там нічого стояти. Ну я те, що не треба розкручувати, не буду. Да, до чого ж радіо дійшло? Як обично, не хватило запчастей, а іменно 2 болтика. Ну я їх під столом знайшов. Що я про болтики? Видно, що розбирався, бо ці ж 4-гранні болтики, і видно, що розйобані. Це розкручували вже чим попало. Коротше, такий мастер був, що й отвертки не було, путньої. Ну що, момент істини настав. Отака у мухи срака. А хазяїну синтезатора ми скажемо, що він ремонту не принадлежить. Та як один до мене копався, я другий не докопався. Так що слідуюче відео буде під названням «Продам синтезатор за 1000 гривень». Ребята, це недорого. Нормальний синтезатор із перестройкою по тональностях там, коротше. Нормальний такий, тембра непогані. Так що можу навіть буду і обзор показати. Давайте, коротше, до зустрічі, до слідуючого відео. Я справедливий.